У центрі допомоги «Я – Маріуполь» дітям, які цьогоріч йдуть до першого класу, видають канцелярські набори. Наплічники зі шкільним приладдям отримує 6-річна Марія. Роздивляється, що в рюкзаку. Стаканчик для красок. Писати буду. Математику я почти вже хорошо знаю. Мама Марії Ольга Уманець говорить, така допомога їхній родині за нинішніх життєвих обставин необхідна. Я не працюю, зараз дуже важлива ця допомога, тому що є купа витрат на дітей, зібрати до школи, ну і все інше. Це дуже гарна допомога. До першого класу цього року йде і Максим Тюляков. Більше подобається там бутилка. До школи нічого не купували, говорить мама Максима Ганна Тюлякова. Ми нічого не купували, нам все предоставив я Марю. Рюкзак, канцтовари. Зараз не працюємо, тому це дуже зручно. Спасибо, дякую. Рюкзаки з канцелярськими наборами та пляшечками для води видають дітям переселенців із Маріуполя. Це ініціатива міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, розповідає керівник Центру допомоги переселенцям Олександр Халявінський. Ми нашу інформацію розповсюджуємо в наших соціальних мережах, це і телеграм-канал, і сторінця на Фейсбуці, і також на сайті Маріупольської міської ради, а також ми як доповнення всіх обдзвонили вже, всі знають, що, як їм зробити, щоб це отримати, як іде отримати відповідний пакет документів, щоб прийти і отримати у нас цей набір. Набори канцтоварів отримують усі учні початкової школи. Третьокласник Матвій перераховує Суспільному, що йому дали. Оце папка, пластилин, подставка для книжки. Хочу до школи, бо там нові друзі, нові вчителі і дуже цікаво. Сніжана Шаркова каже про те, що тут можна отримати набір шкільного приладдя, їй повідомили заздалегідь. При собі необхідно мати довідку зі школи, до якої йде дитина. Взяли справку у школі, в якій на зараз. Ось сьогодні отримуємо. Це дуже зручно, бо тут завжди нас раді бачити і завжди вся інформація є. Загалом наплічники видадуть 48 першокласникам. Ще 130 дітей отримають набори канцтоварів. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.